Готельний комплекс «Одеса» – ідеальне поєднання ціни та якості. Місце у самому серці Аркадії, яке все більше обирають харків'яни. Чому? Вирішили дізнатися вісті. Першочергово – це розташування в районі Аркадії, поблизу Чорноморського узбережжя. Ціни вас, звісно, порадують. Тому такий номер у високий сезон у серпні коштує від 2000 до 2200 гривень на добу. За номер, не за гостя. А номер на півлюкс коштує сьогодні 3500 гривень. Він дуже великий, дуже затишний, з оновленим ремонтом. А номер люкс у серпні, у найвищий сезон в Одесі, коштує 4000 гривень. І він має дві кімнати, і там можуть розміститися до 4 осіб. Перевагою можна вважати відвідини протягом усього року. Так можна приїхати як до моря на відпочинок і у справах. Ми напередодні оксамитового сезону в Одесі, який ми теж чекаємо, тому що кожен день в Одесі відбуваються якісь події. І Одеса, звісно, приваблива усі пори року, кожен день тижня. Тому ми плануємо провести багато концертів, фестивалів, форумів, які теж будуть відбуватися тут, на території нашого готельного комплексу, в концерт-холі Одеса. І ми будемо дуже раді, тому що наші яскраві події, ми робимо це саме для вас, від щирого серця. Одесити завжди раді вас бачити, дорогі друзі наші харків'яні, і ми відкриті для вас, ми працюємо для вас, бо наш готель – це не тільки номери, ліжка, це сніданки, це паркування, також це атмосфера, яку і ваші спогади, яку ви отримаєте тут, у наших стінах, і принесете додому, і будете насолоджуватися цілий рік. Готельний комплекс «Одеса» – це 175 номерів на різний бюджет, багато різноманітних залів для проведення семінарів, бізнес-форумів і великих заходів. Тут функціонує концерт-хол на понад 400 місць. Для комфортного перебування гостям сервірують сніданки за системою «Шведський стіл». Широкий вибір страв і напоїв. Також на території комплексу працює ресторан як з літньою терасою, так і внутрішньою залою. Невід'ємною складовою є цілодобова стійка ресепшн. Доброго дня! Вітаємо вас в Одесі, в готельному комплексі «Одеса». До слова, готельний комплекс «Одеса» нещодавно підтримав традиційний захід у Харкові – конкурс «Пані Харків-2024». Переможцям були надані сертифікати на відпочинок тут. Планують також підтримувати і низку харківських заходів і далі. Так історично сталося, що наші два міста завжди були поруч. І ми дуже плідно співпрацювали і в мирний час в економічних та культурних сферах. З початком повномасштабного вторгнення Одеса почала надавати допомогу харків'янам. Це були продукти, медикаменти, це була потужна фінансова допомога та інша. Нещодавно наша міська рада переказала 40 мільйонів на оборону Харкова, і мер Харкова у прямому ефірі навіть подякував одеситам за таку величезну допомогу в такий складний час. А саме зараз, в серпні, в Одесі відпочиває 100 діточок з Харкова. Це вже друга зміна, яка приїхала до Одеси і має гарний відпочинок на морі і в центрі міста відвідують різні культурні заходи. Тому, коли організатори такої яскравої і потрібної зараз події звернулись до нас, ми, звісно, з радістю надали подарунковий сертифікат для переможця такого яскравого конкурсу. І сьогодні у вересні вже будемо вітати наших переможців тут у готельному комплексі в Одесі, щоб подарувати наше сонечко, наші усмішки, чарівні одеські морі і надати можливість насолоджуватися одеським колоритом, нашою архітектурою, прогулянками, ну і, звісно, нашою одеською гостинністю. І, вочевидь, готелю такого рівня до послуг гостей надається фітнес-зала, хімчистка, пральня, зона спа, велика зона паркування.
Виходячи з готельного комплексу, прямуємо сходами донизу, повертаємо ліворуч та бачимо найбільш популярний район Одеси – Аркадія. Мабуть, найкраще поєднання ціни, умов, розташування та відпочинку, тож хапайте на замітку та обов'язково завітайте, як це зробили ми. Для вас працювала Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.